перше питання мого чоловіка було, треба продавати квартиру, бо ну, ми всі знаємо, що онкологія – це дуже дороге лікування. Він сказав, не хвилюйтеся, це все в межах доступного, я вам все розкажу, як що робити, і все буде добре. Так Юля згадує діалог свого чоловіка з лікарем. Про свій діагноз вона дізналася восени 2020 року, коли виявила в грудях пухлину. На той момент жінці було 32 роки. Юля розказує, після цього одразу звернулася до лікаря і за місяць її прооперували. Спочатку ж мені сказали, що це, скоріш за все, доброякісна фіброаденома, так ставили такий діагноз. То, звичайно, я була рада, я зітхнула з полегшенням, тому що ти завжди собі надумаєш. Потім, коли я пішла робити ОЗД, то лікар сказала, що щось тут не те. Ну, коротше, вона почала натякати, що, скоріш за все, це не фіброаденома. Юлія Кривенко-Кірова пояснює, завжди намагалася вести здоровий спосіб життя, але каже, що рак може бути і спадковим. В неї були родичі з онкологією, згадує жінка. Я злякалася, як всі люди, коли мені зробили операцію, то виявилося, ну, мені вирізали лімфовузли і вирізали пухлину. То я зрозуміла, що це, скоріш за все, онкологія, і мені, ну, це онкологія, бо вирізали лімфовузли. І, ну, звичайно, мені було дуже складно. От я подзвонила чоловікові, я плакала, тому що, ну, для мене це був шок, удар, ну, тобто після анестезії дуже, ну, дуже важко. Я відходила. Мені хотілося, щоб на цьому все закінчилося, так, тому що якби я і так постраждала, і так оперували мене. Але ну, лікар сказав, що робити далі. Віддали на гістологію, біопсію, потім сказав, що треба робити. А далі, розповідає Юлія, було 4 основних курси хіміотерапії, потім ще 2 додаткових і 45 сеансів променевої терапії. Тебе дуже сильно нудить перші 3 дні, ти не можеш нічого їсти, і тому я майже не їла перший день, так, другий вже мені ставало набагато краще, і в третій в мене знову почалось, було не дуже добре. І ну, після того, то відразу гарний апетит. Волосся почало випадати після першої хімії, і вже ну, я так до останнього зберігала, бо мені не хотілося, щоб його не було. Наразі Юлія має нову зачіску, до якої звикає. Тепер ранки жінки починаються з пігулки, яку треба пити упродовж 5 років, а потім вже з кави. Раз на 3 місяці треба робити уколи, які блокують репродуктивну функцію, та перевірятися регулярно у лікарів, пояснює запоріжанка. Те, що відбувалося зі мною, з іншими людьми, це дуже важко зрозуміти. І навіть мої батьки, мій чоловік, так вони завжди ну, були поряд і підтримували мене, але вони того ну, не відчували. І це дуже важко психологічно. Зараз Юля багато гуляє на свіжому повітрі, веде активний спосіб життя, відпочиває, читає улюблені книжки та складає плани на майбутнє, розповідає вона. Їй 34 роки. Жінка переконує, що головне у боротьбі з раком – віра в себе, любов рідних та рання діагностика хвороби. Маргарита Галіч, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.